І на тему військової допомоги Україні від союзників ми сьогодні будемо говорити у нашій студії, а гість сьогодні Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Почнемо з не дуже приємного. 4% від тої суми лишилося, так, ще не використаними для надання військової допомоги на ці гроші. Про це говорить Кірбі. Що це означає для України? Ми йдемо в зиму. От ці пакети допомоги, вони стають все менші і менші. Ну, дивіться, Україна стала трохи заручником внутрішньополітичної обстановки у Сполучених Штатах Америки. Там фактично вже розпочалася президентська кампанія. Там йде зараз, ну, серед республіканців і демократів, у них традиційне під час виборчої кампанії питання в тому, скільки податків треба збирати і як їх ефективно витрачати. Республіканці завжди наполягають на те, що податки не потрібно знімати багато з народу, так? І відповідно за рахунок скорочення різних статей. А демократи відповідно говорять, що у нас є там зобов'язання, треба робити і так далі. І тому ми бачимо цю суперечку, навколо якої, де частиною якої, на жаль, опинилася Україна. Позитив цій суперечці в тому, що адміністрація Сполучених Штатів Америки хоче об'єднати пакети. Тобто Ізраїль і Україна повинні звучати поряд. Це взагалі, я вам скажу, це фундаментальне рішення для України. Тому що, враховуючи, як в американській політиці все досить повільно працює, це означає, що це політика на років 50. Ну, точно. Якщо Ізраїль ще звучить в одному рядку з цим, з Україною, це означає, що для, знаєте, є таке поняття як deep state, тобто глибинна держава. Для глибинної держави, незалежно від того, хто буде в Білому домі, буде означати, що є потрібно допомагати Україні. Плюс те, що зараз працює Зеленський над тим, щоб були підписані гарантії безпеки України з боку Сполучених Штатів Америки, то, що було обіцяно і обговорювалося на Вільнюському саміті. Це, до речі, дуже дошкуляє росіянам. Якщо ви подивитесь, на що зреагували, вони у нас говорили, та, там Вільнюський саміт, там неправильно пройшов, щось в НАТО не прийняв. Росіяни саме відреагували на гарантії безпеки, які пообіцяли вже Сполучені Штати Америки під час зустрічі з Зеленським. Ну, Байден з Зеленським, коли говорили. Що це означає? Росіяни розуміють, що це означає. Це означає, що вони зараз будуть підписані як проміжний варіант до вступу в НАТО. Це означає, що Трамп, на якого вони сподіваються, хоча я думаю, що вони сильно марно на нього сподіваються, не зможе нічого не поміняти. Тому що це договір безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки як державою. А як це працює, можна бачити на прикладі Ізраїлю. Ніякої бюрократії, ніяких це все є союзником, йому треба допомагати. Два авіаносці висунулись, все, надаємо допомогу Ізраїлю. Оце так, у чому ми повинні добиватися, і це правильно, спочатку зі Сполученими Штатами Америки, а потім з різними країнами, з Канадою, Польщею та іншими країнами. От мене зацікавило, ви сказали, що марно сподіваються на Трампа. А чому? В нього такі лунають вислови, що він закінчить за один день, і мирні переговори, і це єдиний шлях. Ну, дивіться, Трамп багато чого говорить в дійсності, але ми повинні розуміти те, що говориться з боку Трампа, це, ну, у нас чомусь вважається, це проросійська риторика. Це не проросійська риторика, а це позиція республіканців, так? У них позиція того, давайте менше будемо витрачати, більш ефективно витрачати. Ну, згадайте, наприклад, коли Трамп прийшов до влади, що він зробив? Він зняв ембарго на постачання зброї в Україну. Джавеліни тоді вперше зайшли якраз при Трампі. Тоді, я пам'ятаю, істерика теж була в Росії, коли вони говорили, ай-яй-яй, це червона лінія. А Трамп припинив будівництво Північного потоку. Вони просто його припинили. Вони вдарили, наприклад, коли в Сирії по російських військах. Далі, коли перші почалися накопичення військ навколо кордонів з Україною, що зробила тоді республіканська адміністрація? Вона надіслала стратегічні бомбардувальники, які літали на територію України, над півднем якраз, і імітували ядерний удар по території Росії. Тому, знаєте, там така ж позиція, і так от говорити, але це не означає, що ми не повинні працювати. Повинні працювати, і народні депутати повинні працювати, там, і з республіканцями, і з демократами.
партнерами, в тому числі, переконувати народ американський, що потрібно допомагати. І тут ще головне, ми самі повинні собі допомагати. Чому? Тому що республіканці, це ж в основному це протестантська етика, на якій побудована Америка, яка й зробила Америку великою. Там головні постулати – працюй важко, це богоугодна справа, допомагай собі, і тобі теж допоможуть. Тому, коли ми самі собі починаємо допомагати, більше виробляти, в першу чергу, зброї, так, я вас запевняю, що невідомо, що може ще більше можуть дати зброю, тому що ти сам собі допомагаєш. Це західна етика. Ми повинні виробляти більше зброї, вона нам потрібна для того, щоб в тому числі переносити війну на територію Російської Федерації, і це збільшить допомогу з боку Заходу. Це у них така логіка. Тому ми повинні напружитись, так, і тил повинен працювати разом з армією. Ми вже бачимо, до речі, позитивні результати. Так, от, наприклад, минулого тижня там Міністерство оборони зібрало, наприклад, виробників зброї, і показує, що це часто обговорював, це протиріччя між постановами уряду, через які від виробників зброї забиралися фактично їхній прибуток, тому що вважався збитками держави. Міністерство оборони вже зібралося, підготували цей той проєкт Кабміну, який повинен бути. Зараз потрібно вже проводити через Кабмін. І багато чого відбувається. Є, що, звичайно, там проблеми, ніхто це не вирішує. Там, наприклад, є питання з підготовкою БПЛА, да? Оператори з БПЛА. У нас є виробники БПЛА, у них є БПЛА. Так? А от навчання у нас поки що тільки державні. Так? І вони, у них не завжди є матеріальна база гарна, тому що ламаються ж ці безпілотники і так далі. Але треба... у них є база, так, наприклад, у цих операторів. Їх треба сертифікувати, цих приватних виробників, щоб вони могли в тому числі виробляти, точніше, навчати персонал. Ну, наприклад, є відомий виробник Лелеки, знаєте? Так. У них є база, у них є люди, у них є персонал, вони можуть, тому що під час навчання часто зламаються ці безпілотники, ну, люди вчаться. Краще дати їм можливість, наприклад, сертифікувати їхні навчальні центри для того, щоб вони ефективно це робили. У них же там, по-моєму, і сертифікат Державіаслужби є, все є. Тобто тут міністерство, це з попереднього міністра залишилася ця проблема, і тут новий міністр може це швидше зробити, цей порядок навчання. Дайте можливість приватникам, сертифікуйте приватникам, нехай вони, в тому числі за власний рахунок, можуть навчати цих операторів. Тому що очевидно, що безпілотники – це майбутнє. Очевидно, що ударні дрони – це майбутнє, те, що може змінити хід війни. І тому оце питання, якщо в тому числі буде вирішено, це буде дуже добре. Сподіваюся, що воно буде просуватися в правильному напрямку. Ви згадали про постанову щодо прибутків виробників зброї. Це той конфлікт між аудиторською службою і... Ні, трохи не так. Я розкажу історію. Дивіться, у нас є закон про добровільні закупівлі, так? Який є базовим. Закон про закупівлі пише, що собівартість виробництва там зброї, вона визначається постановою Кабміну. До війни була одна постанова, де зазначалося, що є 30% прибутку, так? Закладається, ну, це гранична маржа, це нормальна маржа для виробників зброї, тому що коли у тебе є, викуповується повністю твій обсяг, тобі не потрібно на зовнішні ринки їх просувати, це нормальна маржа в дійсності. І коли є домовленості. Далі. В березні 22-го року, щоб спростити порядок закупівлі зброї, вони написали, що включається в цей порядок цієї зброї. І забули одне слово – прибуток. В цій постанові так. Просто немає прибутку. І з цього виникла ситуація, коли... Да. Пані Басалаєва, яка є головою аудиторської служби, оскільки вона є частиною державного апарату, вона відкриває цю постанову, говорить, ну, згідно з цією постановою, це потрібно ось так от повинно бути. Так, там, поверніть гроші в державний бюджет. І виникла, виникла парадоксальна ситуація. Виробники вже отримували прибуток, вони вже сплатили з цього прибутку гроші, в тому числі, а тут
І починається дисонанс. Державна аудиторська служба говорить, дивіться, ось така ситуація. Але з нею, ну ти дивіться, вони ж теж розуміють, що вони фактично є заручниками плутанини постанов уряду. Так, але я хотіла вас спитати, оця постанова, нова система, вона буде мати зворотні дії? Може, тому що, дивіться, підписав, коли був підписаний меморандум Федерації роботодавців України, Дмитро Олійник приходив теж з пані Басалаєвою, вона ж надала свій варіант, в тому числі варіант постанови. Я ти читав варіант постанови, це скасовується, це відповідно до цієї постанови і так далі. Можна заднім числом це зробити, виявляється. Це, ну, подивимось, що буде брати. Бо це важливо, це розблоковує виробництво. Да, звичайно. Бо я так розумію, ви виступаєте за мілітарну незалежність України в першу чергу. Дивіться, це не питання незалежності, це питання виживання нації. Ми повинні розуміти, що зброї повинно бути дуже багато. Росіяни не стоять на місці. Вони розгортають свою оборонну промисловість. Далі. Війна – це війна потенціалів. Так? Війна вже перетворилася, це просто математика. У кого більше зброї, той і демографічного ресурсу, той і перемагає. Ну, у росіян демографічного ресурсу, ну, а об'єктивно більше. Ну, це те, про що писав в своїй публікації The Economist головком Залужний, що нам потрібен технологічний прорив. Звичайно. Нам потрібні інструменти звичайно, для цього тому, технологічного. Це от і Зеленський говорив, що нам потрібна військова економіка. Все, вже є розуміння, і це правильно, знаєте, що вже є розуміння. Чому? Ми повинні розуміти. Дивіться, от приклад Першої світової війни. Світова війна, вона ж теж увіткнулася в такий технологічний тупік. До у всіх танків. Були, да, да, та, а чому танки з'явилися? Танки з'явилися, тому що з'явилася окопна війна. Ніхто не міг нікуди рухатись. У всіх кулемети, всі знищують піхоту, і всі, ніхто не хоче нікуди йти. Танки в дійсності з'явилися як секретна зброя. Неї, до речі, в тому числі Черчилль займався. Чому танк називається? Резервуар. Тому що вони так його назвали, щоб ніхто не зрозумів, що це така секретна зброя. Це ж британці перші зробили танки. Танки, які використовувались як супроводження піхоти, в тому числі. У Другу світову війну те ж саме. Танки настільки еволюціонували, що їх неможливо було зупинити. Не будь-якими способами. Їх не літаками неможливо було зупинити. Ну, просто бомб таких не було. Влучити в танк. Це стратегічна була зброя. Чому Радянський Союз так виробляв? І багато. І авіація. От... Авіація. От авіація показала, наскільки вона потужна. Зараз тут зрозуміло, що оскільки теж у нас схожа ситуація, як Першу світову війну, це означає, що тільки технологічний прорив. А щастя в тому, що от з технологіями, от у нам є куди зростати. Залізяк наштампувати це можна і потрібно, тому що це дасть прорив. Це дасть перенесення, в тому числі, війни на територію Російської Федерації. Бо західні країни не дадуть нам зброю для того, щоб бити по території Росії, тому що це ядерна держава. От в якості прикладу, от буквально вчора ГУР показав, що вони вдарили двох кораблі. Да. До цього пан Малюк, голова СБУ наш, показав на CNN, як красиво заходить дрон, який поетично названий «Морський малюк Сі-Бейбі», мабуть, співпадіння, так, входить в цей, в Кримський міст, так, як знищує кораблі Чорноморського флоту. І дивіться, а їх фактично вже немає. Зернова угода, то чого тепер не актуальна? Вони вимушені були тому, що Україна взяла свою... Пам'ятаєте, коли тільки почалася вся ця перипетія стосовно портів, там почали... Будемо ми чекати конвої НАТО, коли буде... Так ніхто не прийшов. Україна взяла за рахунок власного ресурсу, створила ці надводні дрони, почала діяти асиметрично. Тобто зовсім на іншому рівні почала діяти, і тепер Чорноморський флот не знає, що робити. Росіяни стоять реально на межі знищення Чорноморського флоту. Він вже тікає до Новоросійську. Отут от вирішення, тому що напружились, організували підземне виробництво і все. І таке у нас повинно бути масово. І дрони, і ракети, і бронетехніка, і так далі. Ми повинні бути мілітаризованими, тому що ми повинні ще розуміти, що часи в світі стають неспокійні. Я думаю, що ми напередодні якогось конфлікту. Четвертої світової? Але про це ми поговоримо з вами трошки пізніше, після сюжету. Перервемося і повернемось до розмови. Євросоюз планує виділити Україні наступного місяця 50 мільярдів євро підтримки. Утім, Угорщина вже натякає, що хоче заблокувати це рішення. Який обхідний шлях готують за цього сценарію в Брюсселі, розкажуть мої колеги.
Європарламент створює фонд «Ukraine Facility». Його бюджет може сягнути до 50 мільярдів євро. Ці гроші Україна отримуватиме протягом 2024-2027 у форматі грантів та позик і витрачатиме їх на підтримку бюджетних процесів та відбудову. 18 мільярдів євро мають надійти вже наступного року. Однак це рішення може заветувати Угорщина. Будь-яка фінансова допомога Україні має бути окремою від бюджету ЄС. Нині ЄС потребує нової стратегії для України, і всі фінансові рішення мають виходити з неї. Так само Будапешт намагається заблокувати вступ України до ЄС. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, Україна принесе в Євросоюз війну. А Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, постійно повторює, Україні в ЄС не місце. Що стосується питання переговорів з Україною про членство в ЄС, я вважаю, що їх не варто починати. Україна жодним чином не готова вступати в дискусії про членство в ЄС. Я б сказав, що Україна настільки ж далека від членства в ЄС, наскільки угорське місто Мако до Єрусалиму. Не можна починати переговори про членство в ЄС, це чітка позиція Угорщини. А ще Віктор Орбан постійно наголошує, позиція Будапешта ніяк не пов'язана з коштами, які Угорщина хоче отримати від Євросоюзу. Однак аналітики кажуть, на злодіїві шапка горить, Угорщина дійсно торгується із Євросоюзом, а на серйозні кроки насправді не готова. Я не думаю, що уряд у Будапешті фактично заблокує початок переговорів. Імовірно, вони вимагатимуть якоїсь поступки в іншій сфері. Це те, що вони зазвичай робили, отримуючи, наприклад, кошти, які йдуть в Україну на підтримку її державного бюджету. Ми також бачили це, коли йшлося про вступ Швеції до НАТО, який Угорщина блокувала разом із Туреччиною. Минулого року Угорщина вже ветувала подібну пропозицію – 18 мільярдів євро фінансової підтримки для України. Однак згодом поступилася в обмін на гроші від ЄС. Та цього року, кажуть, в Брюсселі вже втомились від шантажу Будапешта. Ми не можемо бути заручниками. Вони не можуть сказати, якщо ви хочете дати грошей Україні, спершу дайте грошей нам. Ми не повинні бути заручниками пана Орбана, і я переконаний, що ми це зробимо, знайдемо позитивне рішення. Тому якщо і цього разу Угорщина спробує заблокувати підтримку Євросоюзу для України, Брюссель на цей випадок має план Б. Про це пише видання Reuters з посиланням на власні джерела. Угорщина ризикує і може переоцінити свою удачу. Ми б хотіли, щоб вона була на борту, але настає момент, коли людям набридає, що Будапешт тримає всіх у заручниках. Обхідний шлях виснажливий, але якщо він знадобиться, то ми його маємо. Якщо Будапешт ветуватиме рішення на рівні об'єднання, Євросоюз зможе попросити уряди країн створити власні пакети допомоги Києву. Це важчий і довший шлях, але в підсумку Україна отримає ті ж самі 50 мільярдів євро. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Нагадую, ми обговорюємо військову допомогу Україні від союзників. І гість у нашій студії сьогодні Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. І перед тим, як перейти до обговорення допомоги від Європи, все ж таки закриємо питання по Сполучених Штатах, на які, до речі, і дивиться Європа, і потім наслідує. Цитата. Якщо ми збираємося конкурувати з Китаєм у майбутньому, то слід мати на увазі, що битва за Україну дозволяє нам відновити нашу власну промислову базу. І все це включено в пакет додаткового фінансування зробить нас більш здатними захищати Тайвань. Це заступник держсекретаря Джеймс О'Брайен говорить. Як ви вважаєте, переконають демократи, республіканців і проголосують цей великий пакет спільний для Ізраїля і для України? Ну, дивіться, тут ми нічого сказати не можемо, не переконтурувати. Знаєте, головне, щоб ми не робили помилок, як це було за минулої влади, щоб ми, знаєте, лаяли там або республіканців, або демократів. Нам потрібна спільна їхня робота, нам потрібно, щоб була допомога. Ми повинні працювати, в першу чергу, з виборцями американцями, працювати в тому числі з партійцями, так, на неформальному рівні, тому що, ну, це така дуже тонка грань, так, щоб вони це не почули, як це втручання в їхню політику. І допомагати самі собі, як я вам сказав. Коли вони побачать, що ти сам собі допомагаєш,
нарощуєш виробництво зброї, тоді аргументів у противників надання Україні допомоги не буде. Так, ну вони ж собі допомагають, так? І тому тут різні повинні бути дипломатичні кроки в першу чергу, так? Але ми повинні розуміти, що деякі ризики ми не контролюємо. Ми не контролюємо, як це буде відбуватися. Але гарний сигнал було в тому, що демократи, наприклад, заблокували окремий пакет тільки по Ізраїлю. Політична буря. Це означає, що все ж таки президент Байден і демократи все ж таки вирішили, що сказали, то і буде. І коли Байден заявляв про те, що Україна і Ізраїль, вони там ще й Тайван об'єднуються все в одну групу, і вони, і що це питання нашої безпеки, як цей Остін, наприклад, голова Пентагону на слухання в Сенаті, в тому числі, говорив, що це взаємопов'язані речі. Ви розумієте, що якщо ми тут допомагати не будемо, наступно будуть американські солдати, які будуть гинути вже, наприклад, в Європі, скоріш за все, в країнах Балтії. Ви готові за це брати на себе відповідальність? Тому давайте тут допомагати Україні. І от ви правильно говорите про промисловість. Це ще раз говорить тип мислення західної людини. Прагматичність. От вони розуміють, що американці вже пройшли дві світові війни, вони розуміють, що краще допомогти одразу, щоб потім не гинули в тому числі американці, так? Щоб вони не надсилали потім війська. І тому в даному випадку вони, як прагматично говорять, ми витрачаємо повністю 4% в бюджету Пентагону, а українці вирішили питання, які виконують функцію, яку виконувала НАТО, фактично половину російської армії знищила. І так далі. Оце у них прагматичний в дійсності підхід. Нам теж треба вчитися абсолютно прагматичного підходу. В тому числі йдеться і про промисловість. Чому? Тому що, чому тут звучить, що промисловість? Тому що республіканці – це традиційна партія реального сектору економіки. Якраз ВПК, якраз там нафта, газ і так далі. Там, да? Тому це теж посил, в тому числі, виборцям-республіканцям, що, шановне, буде розширення військового замовлення, будуть більше робочих місць, і нам потрібно бути готовим, звичайно, що вони розуміють, що все ж таки зіткнення з Китаєм, досить імовірно, вони вже публічно навіть обговорюють дати 27 і 30 роки. І цікаво, що ці заяви лунають перед візитом Байдена, зустрічю Байдена і Сі Цзіньпіна. Як вважаєте, про що говоритимуть? Великі очікування від цієї зустрічі? Ніяких у мене очікувань немає. Китаю дуже потрібна передишка, те, що називається. Mm-hmm. Тому і Сі Цзіньпін, дивіться, вперше з 17-го року поїхав до Сполучених Штатів Америки. Значить, Китаю дуже потрібно це. Їм потрібен поки що доступ до американських ринків, їм потрібен допуск до європейських ринків, їм потрібен час на переозброєння своєї армії, тому що вони ж подивилися теж на війну в Україні, вони побачили теж багато неприємних для себе речей. Перше, у них же озброєння в основному були на базі російського чи радянського озброєння побудоване. Вони подивилися, що воно не сильно та й працює, виявляється. Вони побачили різницю між західною зброєю, і тому, все ж таки, я думаю, вони зараз будуть перебудовуватись. Але все ж таки Китай, на мою думку, почав вже гібридну війну проти Сполучених Штатів Америки в різних точках. Наприклад, не дають Росії програти війну. Допомагає. Я впевнений, що Китай допомагає різними способами. Воно не публічне, але якось там допомагає. Не хоче підставлятися, але там, я думаю, що допомога є. Далі. Руками Ірану вони зараз підпалюють, але не сильно Близький Схід. Чому? Все ж таки на Ізраїль доводиться витрачати ресурси, там 14 мільярдів, скільки заполонено. Далі, я думаю, що наступна точка, яку можуть запалити, це буде Північна Корея, так? І з якою у них взагалі є спільний кордон. Північна Корея, там є союзник Південна Корея, там взагалі американські війська знаходяться. Для того, щоб у американців було якомога менше ресурсів, які вони можуть сконцентрувати в одному місці. А далі високо ймовірно, що все ж таки це буде Тайвань або інші точки. Взагалі це те, що, знаєте, є такий книга Герберта Маккартура, це колишнього радника Трампа, військового. Він якраз писав таку річ, що сказав, що от той світ, який побудував Ніксон Кісінджер ще в 73-му році, коли ми дружили з однією авторитарною країною, як Китаєм, проти інших, все, він вже зламався. Авторитарні країни починають об'єднувати ж проти вільного світу. І фактично блок цих держав ми вже бачимо. Це
Китай, Росія, Іран, Сирія і КНДР. Ну, це достатньо потужний блок і по демографічним, і по військовому потенціалу, і так далі. Тому, звичайно, що добре, що є розуміння у американців те, що от Україна – це вже частина їхньої глобальної безпеки, і це дуже добре для нас. Якщо, особливо, як я згадував, якщо це от гарантія безпеки буде підписано, над чим зараз працює наше керівництво, це прорив, вважайте, що це вже майже НАТО. Там, це ноу-хау буде міжнародному такому праві. Ні, це не ноу-хау, тому вони такі гарантії підписані з Ізраїлем, наприклад, і з Єгиптом, до речі, Сполучені Штати. І Ізраїль же є союзником Сполучених Штатів Америки поза НАТО, так, з 88-го року. Тому нам потрібно, в ідеалі, звичайно, нам потрібно НАТО. Але як проміжний етап нам потрібні такі от гарантії безпеки. І від багатьох країн. Тобто від США один пакет, від Канади інший пакет, від Польщі інший пакет, від Швеції інший пакет, там Румунія, там країни Європи, Німеччина, Франція в тому числі. Тобто кожна країна буде підписані конкретні зобов'язання щодо допомоги Україні. І це дуже добре в дійсності, тому що ще не зрозуміло, а який ще механізм буде краще працювати? НАТО, так? Поки там питання, тому що все ж таки з територією там потрібно, щоб у нас була цілісна територія. Або такі конкретні зобов'язання, коли без будь-якої бюрократії, обговорення в рамках НАТО і фактор Угорщини, не забувайте, про які у вас тут згадувалося. От саме це, Угорщини, Словаччини, да. Наскільки вони гучні, наскільки вони можуть перешкоджати? Я прозрізняв тут дві країни, тому що, дивіться, в Словаччині вплив росіян і так був величезний. І до цього. Я взагалі здивувався, що Словаччина так допомагала Україні з перших днів, фактично. Вони передали багато зброї, вони багато чого зробили, в тому числі. Це при тому, що в країні «Газпром» ще в 90-х купив там ГТС, так? Там був такий прем'єр Мічіар, ну такий хлопець там моторний, як у нас говорять, там, де росіянам він подобався. І там навіть, якщо подивитись, навіть біографії деяких очільників Міністерства закордонних справ, взагалі там побачите випускників МГІМО, тобто Московського інституту міжнародних отношений. Тобто вплив росіян там і так був достатньо великий. Те, що вони нам так допомагали, це і дуже добре. Але там не така певна ситуація, щоб говорити, що вони точно будуть постійно проти нас. Ну дивіться, як це Фіцо сказав. Ну, ми там не будемо передавати. Ну, в принципі, основне вони вже передавали. Але що він сказав? Але якщо буде замовлено приватним компаніям збройним, то ми з задоволенням будемо доповідати. Далі, транзит вони не перекриють через свою країну. Ну, я думаю, що там теж буде така торгівля. З Угорщини трохи інша просто ситуація. Угорщини явний постімперський синдром. Вони досі переживають за те, що у них в 1920 році забрали 2/3 королівства Угорщини за результатом Першої світової війни. Тобто це частина сучасної Хорватії, у них вже був вихід до Адріатичного моря, Румунії, Сербії, Австрії навіть, Словаччину. У них зі Словаччиною теж конфлікт, тому що частина... Так, останнім часом прем'єр-міністр казав Словаччині, що фіксують ДРГ. Вони в дійсності, у них же конфлікт зі всіма, і Україна, звичайно, у них конфлікт зі всіма країнами, тому що, ну, я особисто в Будапешті у таких от публічних місцях бачив, ну, карти, ну, справжньої території Угорщини, так, королівство Угорщини станом на 1920 рік. Ну, це ж не особисто Орбан ходив там і це розвішував. У них є такий от постімперський синдром, і Орбан це реалізує. Ну, звичайно, там упевнений, що це і подобається росіянам, які активно, в тому числі, там, фінансують його через різні корупційні схеми. Ну, і плюс, звичайно, що він намагається вибити якомога собі більше ресурсу для того, щоб підтримувати економіку країни. Ну і себе, звичайно, він точно не образить. А от чи буде нова війна, четверта світова чи війна в Європі? От зараз перервемося на сюжет. Чи можлива нова війна в Європі? Це питання, звісно, не має відповіді, але в Німеччині вирішили перестрахуватися і працювати на випередження. Тож взялися за реформу Бундесверу. Як модернізуватимуть німецьке військо? І як довго німці ще готові допомагати Україні? Тетяна Логунова дізнавалася.
Ще 2 роки тому за таку заяву міністра оборони Німеччини у кращому випадку назвали б панікером. Утім, повномасштабний напад Росії на Україну повністю змінив уявлення європейців про безпеку в регіоні та світі. Німці, як армія, так і суспільство, мають бути готовими до оборони, попереджає Борис Пісторіус, і до війни. Der Krieg ist zurück in Europa. Війна повернулася в Європу. Німеччина та її союзники повинні серйозно поставитися до нової загрозливої ситуації. Для Бундесверу, а також для нашого суспільства, це означає, ми повинні бути готовими до війни. Я знаю, що це звучить жорстко. Я знаю, що це звучить незвично і лякає багатьох людей. Але я говорю ці слова, добре все зваживши. Суверенна країна повинна бути в змозі захистити себе від зовнішніх ворогів. Ворогів у надзвичайних ситуаціях, самостійно або в ідеалі в альянсі з союзниками. Готуватися міністр закликає до війни нового типу, бойові дії якої розгортатимуться на кількох фронтах. Характер ведення війни швидко змінюється. Війни майбутнього точитимуться у всіх вимірах і сферах. У повітрі, на морі, на суші, у полі та в кіберпросторі. Вони стануть ще більш асиметричними та гібридними. Важливу роль відіграватимуть інформаційна перевага, технічний прогрес і швидке реагування. І ми повинні бути готовими до цього. План вже розробили, армію реформують і перетворять на інструмент стримування, щоб потенційні вороги не думали навіть дивитися у бік Німеччини. Гроші є одразу після нападу Росії на Україну. Уряд та парламент виділили на модернізацію Бундесверу 100 мільярдів євро. Окрім цього, вже з наступного року Німеччина витрачатиме на оборону 2% свого ВВП. Нам потрібні збройні сили, здатні захистити нашу країну. Збройні сили, які мають все необхідне – персонал, зброю та вміння для захисту інших членів Альянсу. Щоб досягти цієї мети, ми забезпечили стабільне фінансування Бундесверу. Спеціальний фонд обсягом у 100 мільярдів євро – це перший правильний крок. Незабаром ми почнемо виділяти на оборону 2% від ВВП. Вперше за 3 десятиліття. Допомагатиме Німеччина і Україні до завершення війни. Як я вже говорив раніше, ми маємо бути готові до того, що війна в Україні може тривати дуже довго. Але разом з тим ми повинні чітко сказати й таке. Ця війна вже триває набагато довше, ніж це планував російський президент. Черговий пакет військової допомоги Україна отримала від німців на початку листопада. У ньому бронетранспортери, термінали для супутникового зв'язку, розвідувальні дрони та комплекти зимового одягу. І незабаром Україна отримає від Німеччини один зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Цю інформацію вже підтвердили в повітряних силах ЗСУ. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», «Єдині новини». Я нагадую, гість нашої студії сьогодні – це Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. Отже, Європа готується до війни, зокрема Німеччина. От останні повідомлення, що у Литві вони вже на постійну дислокацію хочуть створити і вже переводять військових 42-ї танкової бригади. Про що це свідчить? Я б сказав, не готуються, а нарешті європейські країни починають виконувати нормативи НАТО, тобто витрати на оборону не менше, ніж 3% від ВВП. Тому що в Європі ж склалася така цікава ситуація довгі десятиліття, особливо після Холодної війни. Порізали ж багато зброї. Німці як? Раніше вони були на вістрі, фактично холодної війни, тому що ж країна ще була розділена там і так далі. А після 91-го року, коли розпався Радянський Союз, Польща особливо, коли стала членом НАТО, то особливо Німеччина сказала, так а чого витрачатися на армію? У нас і так все добре. Так, порізали армію, скоротили всі витрати, ну там ще такі лівацькі настрої були і так далі. Виходило з того, що чого нам напружуватись? Є от низькі ціни на газ від росіян, ми отримуємо економіку, так? Американці дають нам, там же база Рамштайн, це ж американська база, яка стоїть ще 45-го року, зі зрозумілих причин, тому що американці
пам'ятаючи, скільки разів їм довелось воювати в Європі, на всяк випадок залишили контингент саме в Німеччині. Так? А вони думають, так, ну і тепер за рахунок американці надають безпеку, в тому числі НАТО. Так? А чого нам витрачатися? У нас і так все добре. І там от країни Балці, і так, країни Балці, там взагалі по ротаційній основі багато військ стоїть. Чому? Тому що країни Балці – це дуже маленькі країни, вони, у них немає такого військового бюджету, наприклад, щоб утримувати авіацію. Тому там, наприклад, на ротаційній основі є бази, де, наприклад, там місяць чергують там французи, припустимо, місяць чергують іспанці, місяць там чергують німці, наприклад, британці, ну так, по черзі. І тому, в дійсності, там частина американського вже контингенту є, частина німецького контингенту, тому що до німецького керівництва нарешті почало доходити, що Росія – це екзистенціональна погроза, загроза в тому числі Німеччини. І що Німеччина вже не відвернеться від того, що їй доведеться в тому числі модернізовувати армію, збільшувати військові бюджети, в тому числі, і так далі, і так далі. Тому вони, звичайно, що тепер змушені от в країни Балтії перекидати контингенти для того, щоб вони там, ну все ж таки, це країни НАТО, так? Тому їм треба допомагати, особливо маленьким країнам, тому що, ну, їх захопити, ну, це для російської армії, тим більше нинішньої російської армії, це взагалі невелика проблема. Тут, але це проблема для цих країн. І дивіться, там ще ж, пам'ятаєте, що там ще ж доктрина НАТО ще нещодавно передбачала тимчасову окупацію території НАТО, країн НАТО. Вони тільки півроку тому це змінили, тому що вони побачили, що таке, наприклад, що таке захопити, наприклад, там Естонію, наприклад, 1,5 мільйона населення, де за місяць там можна все населення просто перебити, якщо це росіяни зроблять, або вивезти там в Сибір і так далі. Тому вони тільки зараз змінюють цей механізм, і НАТО повертається в той стан, заради чого воно взагалі створювало в 49-му році. Як військово, в першу чергу, політичний блок, завдання якого була підтримка безпеки на не тільки на європейському континенті, тому що, ну, Канада теж є членом НАТО, а все ж таки підтримка в європейському континенті, щоб не було війни. А, як показує практика, без армії, яка спроможна підтримувати цей мир, ну, вибачте, це все вже не працює. Ну, от провели ревізію по арсеналах і бачимо, що в них і на себе не дуже-то вистачає снарядів, а нас взагалі, будемо такими дипломатами, те, що було обіцяно, 1 мільйон снарядів, нам повідомляють з Євросоюзу, дивіться, що до весни не дадуть, і тільки 30%. Ми повинні розуміти одну просту річ. Коли вони скорочували армію, вони ж скорочували і виробництво, в тому числі. Тому що це в Радянському Союзі могли, знаєте, наштампувати, там, скільки там, 40 тисяч танків, і вони там десь стояли на збереженні, які от Росія досі таскає. Тому що в Радянському Союзі ніхто не рахував грошей. Це умовно безкоштовно було. Бо все було. Загально. Да, бо це все там комуністична система. А в капіталістичній системі, тобто якщо виробляється зброя, то вона виробляється на певному рівні, скільки потрібно, так? Тому що зберігання – це теж гроші. Розконсервація – це теж гроші. Це все тягне за гроші. І тому тільки в екстремальних випадках вони розгортають військове виробництво, ну, коли зовсім притисне. Як це було у Великій Британії там, в 40-му році, коли, в 39-му, коли вони вступили в війну фактично з Польщею. І в Сполучених Штатах Америки, ну, коли почали розгортати, коли вже Перл-Харбор був там 7 грудня 41-го року. А знаєте, я читав спогади Черчилля про Другу світову війну. Він писав, що ж суперечки, що в 33-му, 34-му році, де Велика Британія, навіщо нам армія, навіщо нам інвестувати в літаки і все інше? Ну все, війни вже не буде, все добре, в 33-му році, що ви розуміли. Ну такі, знаєте, така позиція теж у багатьох в дійсності діячах була. Те, знаєте, те, у спогадах Маннергейма, це президент, який був потім в Фінляндії, він теж приходить до банкіра, 29-й рік, там тільки ледь не захопили, більшовики захопили Фінляндію, вони ж відбилися від них ледь-ледь. Говорить, давайте гроші, нам підготовка, тут війна, це говорить. А якщо війни не буде, там, да? Ну як це не буде, ти бачиш, Україна поряд. Ну, от така позиція часто була в демократичних елітах.
От тобто, у Путіна... я так розумію, це невід'ємна частина демократичних частина. Держав, тому що історія повторюється по колу, так, по спіралі повторюються ті ж самі. І тому, коли вони говорять, що у них немає снарядів, це правда. Тому що такі витрати снаряди ніхто не передбачав. Ну, американці ж говорили, це війна схожа на Першу світову війну за рівнем застосування артилерії. Американці, концепція взагалі західного світу, вона ж не полягала в використанні такої кількості артилерії. Вони виходили, ну, потрібна там така кількість артилерії, а у нас взагалі безконтактний бій. Ми взагалі не хочемо входити в контакт з противником. Тобто у нас ракети, у нас високоточна зброя і все. І так вони ж, всі війни, в принципі, були такі. Єдина крупномасштабна війна, яка схожа, що зараз відбувається в Україні, вона відбулася 50 років тому. Це війна Судного дня в Ізраїлі. Ми з вами обов'язково ще зустрінемося в цій студії. На жаль, наш ефір вже завершується. Дякую, да. Це був Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи «Політичний експерт».